Пам'ятаєте, як важко було робити перші кроки? Як важко було зменшувати податкове навантаження на заробітну плату, скорочувати ЄСВ? І це був ризикований крок, який зараз ми маємо з усією відповідальністю підтримати, якщо нам необхідно піти на зустріч і підтримати пенсіонерів. Бо ми не можемо стверджувати, що в Україні все добре, коли пенсії зростають менш за все. Ми маємо бути збалансованою країною.